Є країни, де 10 років роботи дають пенсію більше, ніж 25 років в Україні. Українці масово виїжджають за кордон, і майже кожен задає одне й те саме питання: чи мій стаж в Україні пропаде, чи пенсії не буде, чи я все починаю з нуля. Втім, правда інша, і вона набагато цікавіша, ніж вам розповідають в чергах пенсійного та коментарях Facebook. Є країни, де 10 років роботи дають пенсію більше, ніж 25 років в Україні. І це не перебільшення, це цифри, конкретні та офіційні. Сьогодні я розкажу, де українцю реально вигідно працювати, які країни перетворюють ваші внески на реальний капітал, де ви отримаєте в 3-4 рази більше за той самий період, і як правильно комбінувати український стаж та європейський, щоб не втратити жодної гривні, жодного євро. Ми розберемо 3 ключові напрямки, де працюють українці: Німеччина, Чехія, Польща. І я покажу реальні цифри, а не міфи, здогадки з форумів. Після перегляду цього відео ви будете чітко розуміти, куди їхати, щоб не спалити свою старість, а навпаки зробити її фінансово захищеною, прогнозованою і гарантованою.